Говорят, на свете очень трудно жить. Так, козел хоче води попить. Оце ми їдемо, їдемо в сусіднє село. З козлом їдемо в сусіднє село. Блокбука не вистачає на одного драйвера. Козел на коліна став, на коліна все краще. О! Козла звати Борис. Це спеціально зроблене місце для нього. Фредлайнер Сентурі. Це спеціально для нього тут місце. І ми їдемо по локбуку. Не перевишаємо. Ото їдемо 63-64. Просто що вітер дує. Погода така в Небраскі. Погода very good, very nice. Talking too much. Indian people, very good people. You know. О, good, good. Боря, дивись сюди. Дивись на екран. Бо треба на YouTube йти. Давай, будьмо крепкі. Все, щасливої дороги, ми їдемо, бо нам вже треба йти в шавер. Підемо з Борею в шавер. Заїдемо на пілот і підемо в шавер.